Вітання, дорогі друзі! Матч між Микільською Слобідкою і Капканом. Слобідка в червоних футболках, чорних шортах, ну а Капкан в більшості своїй повністю у чорному. Знайомі один одному дуже добре, мабуть, уже ці суперники не раз зустрічалися, не раз, мабуть, бачили ігри один одному. Скажу, що особливої боротьби я на мій особистий смак, на моє переконання, не очікую. Все-таки, як на мене, то Слобідка один із лідерів ліги. Про Капкан те ж саме я поки що не можу сказати, все-таки є у них часом проблем зі збором. Ну, сьогодні, сподіваємося, їм буде трошки легше, все-таки є кілька, от, у заявці принаймні вони є, кілька дуже важливих футболістів, побачимо, чи з'являться вони на полі. Якщо з'являться, то, звісно, будуть проблеми у Слобідці сьогодні, хоча певні точно. Ну, власне, до збору номінальних господарів сьогодні це Микільська Слобідка, Владислав Рибальченко, Анастасія Терех, Володимир Давій, Віталій Грудь. Олексій Герасимчук, Валерій Дяченко, Андрій Таланов, Єгор Масюк і Владислав Іванко. Сьогодні у заявці Слобідки, ну, як на мене, теж дуже-дуже добрий збір. І, в принципі, за такого складу Слобідка може завдавати клопоту будь-кому, будь-якій команді в нашій турнірі, не тільки в цій лізі, а й взагалі. На Закапкан сьогодні заявлені Павло Кірда, Роман Космирук, Захар Мінаєв, Кирило Богдан, Михайло Олейніков, Олександр Малихін, Едуард Олейнік, Данило Котляр і Валентин Білик. Побачимо, чи з'явиться. Ух, яка спроба! І це перший гол застали зненацька. Білик опинився в потрібний час, в потрібному місці і відкриває рахунок. Жартує Кирило Богдан, каже, перший і останній гол наш сьогодні. Побачимо, чи так складеться. Схоже, з такою гіркою іронією сьогодні вони сприймають це протистояння. Капканівці мають на увазі, але, як бачимо, Слобідка та теж дає насправді шанси забивати. Кутовий для чорних тим часом. Доволі прямолінійно, без проблем для оборонців та й для кіпера. Зараз це Владислав Рибальченко. Ще одна аналогічна спроба із такою ж дуже низькою ефективністю. Кірда все-таки зупиняє цей прохід. Валерія Дяченка. Рибальченко притримує м'яч. Далі, просто дослідна новина з Білик. Пробує прорватися, але цього разу його зупиняє. Наскільки знаю, трошки на травмі, на мікротравмі Андрій Таланов, тому, мабуть, не покаже сьогодні із таких своїх топових кондицій, але от грати може, і це буде серйозний виклик, я думаю, для оборони Капкана сьогодні. Кутовий. Ще один для Капкана. Якось так серйозно вони взялися за справу з перших стартових хвилин прострілу, і це ще один гол. Просто не встежили за Романом Козмируком. Хоча це дуже дивно. Таке враження, що не прокинулися ще. Наповнюю. Слобідка, Білик. Дуже поперечний пас на Рибальченка.
Герасимчук теж далі, намагається до останнього тут розіграти. Герда чіпився за м'яч, притримує, одразу нав'язують йому боротьбу, але Павловського вже не здається. Ну, одним махом цим рихповахом не спрацює зі Слобідкою однозначно і доведеться вже повертатися в оборону. Таке не дуже акцентоване завершення атаки, ну, тим не зовсім завершення, тому що вона все ще триває, але і закінчиться якось так. Трошки безхарактерно, як на мене. Богдан просто в бік воріт. Занадто жорстка передача і м'яч втрачено. От якось не клеїться від початку у Слобідки, будемо відвертими. Ну а сьогодні просто фул хаус, так би мовити, із голкіперів для Слобідки. Є з кого вибирати, є Анастасія Терк, Володимир Давій, як ми бачимо, і Рибальченко теж дуже швидко повернувся на поле, насправді. Характерний такий нюанс для розіграшу Слобідки. Часто буває так, що Давій виходить на поле, допомагає відбити атаку суперників, а потім дуже швидко біжить на замін. Герасимчук продовжує далі. М'яч вилітає на балкон, але надовго там не затримується. Талану з м'ячем. Продовжує далі на Рибальченка. Хороший контроль від Слобідки, але побачимо, чим це закінчиться. Мабуть, зараз буде удар, так є. Але цей постріл вищий воріт. Апелюють, що хтось... Не розумію зараз таку надмірну емоційність Богдана. Мабуть, щось не сподобалося йому у суддівському рішенні. Скидка. Туди кудись подалі вперед. Мінаєв. Небезпечно, насправді, от показує капкан, що буде тримати в тонусі Слобідку. Принаймні, весь перший тайм так точно. Побачимо, як, з яким рахунком команди підуть на перерву. Зіграли то небагато ще, але якийсь певний малюнок гри на першу половину тайму вже точно є. Едуард пробує там сам якось прорватися, зрештою м'яч виходить в аут. 13-й номер одразу ж повертає до гри Кірда. Далі на Мінаєва. Мінаєв. Занадто самовпевнено і Даві зрештою забирає цей м'яч. На Масюка. Єгор перетримує. Герасимчук продовжує далі. Рибальченка взяв ініціативу в свої руки. Хороший розіграш, але от завершального удару ми так і не побачили. Ну, дуже близько до свого першого забитого підібралися. Слобідка, побачено. Побачимо, чи швидко вдасться скоротити відставання у рахунку. Проходить цей пас, добивання вдається капкану. Згорем нахували відбитися все-таки, правда. Скоро буде ще один штурм, говорить Рибальченко. Жорсткувато, доводиться попрацювати. Старається капкан не даватись вільно пересуватися і пересувати м'яч, власне, на своїй половині поля. Едуард прямо. Да, пробував. Далі продовжити його, зрештою м'яч перетинає лінію. І контроль переходить до капкана. Швидко Павло намагався ввести м'яч у гру і поспішив відверто.
збирається. І м'яч розганяється, пробує сам пройти, пробуває. Непогано, насправді, спроба. Сенчук. Далі Наталанова. Поперечний пас на Рибальченка. Ну, характерний малюнок гри для матчів Слобідки, коли вони намагаються через контроль наблизитись до воріт суперника, ну і там вже завдати нищівного удару. Правда, оцього нищівного удару, невідборного, я би навіть так сказав, коли вже нічого зробити по суті не можна, ми поки що не бачимо. Герцемчук. Деченко на вісімку Злобідки. Таланов. Залишає м'яч Барченко. Той далі на Герсенчука. Є удар. Добивання. Геть не точно. З лівої ноги, мабуть, не так зручно Олексію бити. І тайма бере капкан. 10 хвилин, майже 10 хвилин вже позаду, і невеличка сенсація вже є. Побачимо, чи тримають приємний для себе рахунок. Капкані. До свистка наперед. Шанси насправді на це є. Поки що якісь таких фатальних помилок не припускалися, ну а там, де виникали якісь проблеми в обороні, на підстраховку приходив Бог. Ми готові повертатися до гри. Богдан. Кирдуб. Богдан. М'яч. Рибальченко. Наталанова. Знову Владислав із м'ячем, шукає передачу. Таланов. Непогана спроба, ну але цей простий лісна річ блокує. Ще один стандарт біля воріцу. Біля воріт капкана, власне. Таланов. Потримує. Відпасовує назад на Герцемчука. І далі. Рибальченко. На вісімку. Знає, вдається зачепитися м'яч. Білик проштовхує вперед, але Рибальченко там буде перший і одразу ж розганяє атаку своєї команди. Хотів сказати контратаку. Ну, але за тим, як Слобідка розігрує зазвичай, це і схожа контратака. Який шанс просто неймовірно забивати було щойно. Іванко. Але забити так і не вдалося. Сичук. Далі Діченко розганяється, продовжує. Ну, до третього номера м'яч так і не доходить. Ще одразу вже біжить подавати кутовий Владислав. Продовжує далі на Рибальченка. Зміщує в центр. Хороший постріл, але знову ж таки повз ворот. Маєв.
помиляється під час передачі, одразу ж мчить Слобідка вперед. Ну, але що це їм дає? Базово, поки що, нічого. Непогана спроба, але це знову ж таки повз ворот. Богдан. Богдан вперед, ну і Терех без проблем. Забирає м'яч. Оп. Невже, заледве не обрізку собі не привезли зараз Лобідка. Таке враження, що вони не прокинулися перед цим матчем по-справжньому. Едуард пробує тут сам просочитись, Семенович проходить добивання. І це повз ворота, де ймовірний шанс зараз був у капкана забивати свій третій м'яч. Дуже близькі вони до цього. Просто щось неймовірне зараз відбувається, думаю, Слобідка не може повірити в це. Але капкан все-таки знаходить якийсь такий спосіб дивний шукати свої гольові моменти. Якісь нестандартні ситуації, але вони все-таки дозволяють капканівцям постійно в напрузі тримати червоне. Грисимчук одразу ж далі. Знову восьмий номер Слобідки. Рибальченко пробує прорватися, але не виходить Білик із м'ячем. Оля зараз скаже. Ну, от після такого неприємного епізоду ми, в принципі, готові продовжувати далі. Багато боротьби. Білик знайшов все-таки пас. Дяченко. Менше 5 хвилин залишається до свистка на перерву, і насправді близькі вже капканівці до того, аби втримувати приємний для себе рахунок, якийсь відвертий сумбур. Якимсь дивним чином м'яч не зачіпає жодну з балок, хоча Богдан прямо під стелю пробив, на жаль, не зняв я цей момент. Курйозний доволі був би. Богдан. Далі вперед. Ну, там перший Терек. Без варіантів. Сімчук. Хочу далі. Безмирук. Притримує. Рибальченко. Отримує м'яч, продовжує вдалі. Наталанова, час центр. Дяченко там явно заплутався. Доборовся Крида до кінця. Так,
Бальченко. І ось перший гол. І довгоочікуваний. Для Слобідки. Посова Таланов, ну а відзначається Дяченко. Просто не влучає по м'ячу. Ну, 2-1 значно краще для Слобідки. Я думаю, що цілих 20 хвилин ще в них буде. І після перерви або зрівняти рахунок і навіть вирватися вперед. Ну, побачимо, що про це думає капітан. Часу ще більш ніж достатньо, навіть ще й у першому таймі. Ну, непоганий задум, насправді. Хоча і вийшло це після рикошету. Котовий для Слобідки. І за... Ми таки не побачили. Арбітр все-таки зупиняє гру на незадоволення Рибальченка. Просто йде за межі поля. Перепасовується Горшкою Герасимчук, то Італія, брат Батченка, є простріл. Бити не вдається. Зачепити за м'яч, верніше капкан. Лишається менше 30 секунд уже до свистка на перерву. Грушко класно пробрався, є удар. І це гол. Я там не
Власне, і прозвучав свисток про початок другого тайму. В першому капкан заведу вони зробили маленьку сенсацію. Вели вони по ходу у рахунку 2-0, але слобідці зрештою вдалося підняти рахунок. Хоча я би не назвав, що вони зробили це так легко на класі. Просто їм далися ці голи. Трошки навіть і вимучено це все виглядало. Притримає м'яч. Наше продовження. Діченко. Ну, непогано, наче розіграш, але щось на останніх етапах пішло не так. Едуард. М'яч Діченко нав'язав йому боротьбу, і арбітр все-таки дає свисток. Сильний бік воріт, але дається небагато результату, як бачимо. Стобітка знову з м'ячем. Рибальченко. Грушко. Ні, все-таки. Ні, свистка немає, треба продовжувати грати. Ленко. Ще починається з обох боків, бо один там навіть якось неспортивно йде оце зіткнення. Розгорається конфлікт. Будемо сподіватися, що негативні емоції все-таки заспокоїться з обох команд. Не прикрашає жоден матч. Воріт. Дуже неприємний інцидент, насправді, у нас щойно був, хто зовсім не перекрашає гру. Слав продовжує далі на Діченка. Тримає зараз Слобідка м'яч, Рибальченко на Герасимчука. Знову Владислав. Продовжує далі. Ко пробував прорватися, але все намарне. Богдан врешті навіть і втрачає рівновагу. Криво завантажує на половину поля суперника. Лук, все ж зміг тицнути в бік воріт, але без проблем для Рибальченка. Владислав
де вперед, відпасував на Грицьчука. І доволі вчасно, якщо чесно. Хороший розіграш, але в стану включає Дяченко. Знову Богдан починає грубо діяти так само. І Едуард там, як один із тих людей, які завжди, ну, на моїй пам'яті, принаймні, стрягають у ці такі конфлікти, перепалки, провокації навіть, будемо відверті. Зараз так полезо, брид виходять капканівці, легко можна і догратися за таку не зовсім спортивну поведінку. Герасимчук. Зір, бачу, що доводиться попрацювати. Ні, все-таки м'яч втрачено. Налінік. Кірду. М'яч дійшов, хороший пас. Є удар, але без проблем. Дерибальченко. Ще постріл від 13-го номера, але це повз ворота. Дбаченко подалі вперед. Грушку вдається там зачепитися, все-таки за м'яч, але що ж робити далі? Вирішив через пас назад. Герасимчук спокійно зібрався, знайшов хорошу передачу, але от удару ми, схоже, так і не побачимо. Таланов. М'яч все-таки перетнув лінію, кажуть арбітри, і Роман Козмирук вже готовий якраз розіграти цей аут. Давід нам перший на м'ячі. Трошки Сумбур минає, пробує зачепитися, але зрештою контроль лишається за слабіткою. Важко. Вдається прориватися. Це ще один гол. От сьогодні просто неймовірно важко зупиняти. Одразу ж далі, отак, і потроху, і розтала перевага капкана, і зараз неприємний. Вже для них рахунок, правда, ще нічого катастрофічного не сталося, але насправді це вже такий дзвіночок. Перший сигнал, ну, мабуть, вже навіть і не перший, але чіткий сигнал про те, що Слобідка захопила перевагу і зараз буде диктувати правила гри. А часу ще лишається чимало. І навряд вони насправді вже подарують капкану якийсь такий шанс. Чи навіть кілька, як були на початку цієї гри. Едуард притримав. Знайшовся передачу на Мінаєва, то одразу ж далі. Ну, це заслабка передача, будемо відвертими. І Владислав Іванков таки не забирає цей м'яч. Знову трійка Слобідки з м'ячем. Сумбур в центрі поля. Він вирішує, нічого особливого не видумувати на ближнього. Наєв, жорсткий пас на Олєнік. Едуард пробує просочитись, але Герасимчук не дає так просто себе переграти. Ну, вирішив потішити трошки себе та інших. Павло Кірда. Але ефектно, не завжди, значить, ефективно. От якраз той випад. Дяченко зачепився за м'яч. Масюк, Герасимчука. Знайшов удар, і Богдан це ж робить сейф. Вірніше, переводить гру на кутовий. Два на Білика.
розганяється, продовжив далі. На... І що, м'яч все-таки залітає в ворота. Три-три. Драматичний поворот. Вдається Богдану там впоратись, Рибаченко продовжує далі. От мені здається, що почали піддаватись теж негативним цим емоціям зараз Лобідка. Питання в тому, як це вплине на їхню гру. От зараз з подвійною енергією почали пересуватись, але цього поки що недостатньо, аби знову вирватися вперед. Рибаченко розміняється, продовжує далі, є спроба пробити, але це повз ворот. І тайм-аут беруть капканівці. Знову десь на середині, на половині тайму. Богдан емоційно заряджений, продовжує перечатись із арбітром, верніше, висловлювати своє незадоволення деякими його діями. Не знаю, наскільки це обґрунтовано. Мені здається, що... Це, в принципі, завжди притаманно капкану бути незадоволеним тими суддівськими рішеннями, які не на їхню користь. Продовжувати. Богдан подалі вперед. Ну, тут навіть особливо і напружуватись Давію не довелось. Таланов прямий через центр. Сенчу одразу ж далі. Знову сміна на меру. Таланов. Гришка. Віталій відпасовує назад. Герзенчук. Білик розміняється. Марсюк підтримав на 11-ку, то й далі одразу. Рибаченко мічем знайшов в передачу, є удар, але Богдан готовий блокувати. Сенчу. Да, пробує сам якось прорватись. Білик не вже встигне на цей м'яч, так і є. Є навіть ще удар, але це повз ворота. Непогана спроба, насправді. Давай, ну. Знову 11-й номер з м'ячем. Відвертий. Товканина і зрештою арбітр зупиняє гру. Шко треба взяти гру на себе, на марні цього разу, минає. Готовий там його підтримати, вирішив чомусь Захар бити, я навіть не знаю, чим виправдане це було рішення. Доводиться 11-му номеру піти. Піти з поля. Ферплей з боку Слобідки. Богдан
метрів вперед. Зверху там не вдається зачепитись. Грушко. Отримує м'яч. Вдалося прорватись далі. Знайшов передачу. Ну і тут уже до напевного розіграли. Чотири-три. Знову Слобідка виривається вперед. Забирає цей м'яч. Так, через центр. Грушко там в центрі зовсім не прикритий ніким. Розстріл неприємний. Рикошет, але Богдан все-таки повернеться і забирає цей м'яч. Одразу ж вперед на Вінника. Едуард пробує вирватися, але намагає цього разу. Курба притримує м'яч, відсував назад. Двар. Вперед, минаємо, вдається там зачепитися м'яч. Буде зараз друга спроба, є удар. Ну, хвилюючі моменти насправді для Слобідки. Дуже слизька, мінімальна це перевага, один м'яч. Не дозволяє їм повно розправити крила. Треба забивати другий, ну але капкан постійно тримає їх в тонусі. Як ми бачимо, час від часу є такі доволі небезпечні атаки з боку чорних. Хороша спроба. Це знову ж таки повз ворота. Дівченко. Лінік пробував там високий пресинг увімкнути, але без підтримки партнерів. Ця така тактика приречена, будемо так казати. Рибаченко. Мисюк як міг там. І відпрацював по м'ячу. Але це явно. Достатньо. Терек. Вже далі. Мисюк. Доволі хладнокровно. Рибаченко. Бачимо, поміняли футболку, тому навряд. Найближчим часом буде підключення п'ятого, хоча я прекрасно знаю, що коли Анастасія Терех є, вони цілком, маю на увазі, Слобідку цілком можуть так робити. Ось хороша спроба від червоних, але це все у нас кутовий. Богдан так нервово сказав, що це саме корнер. Схоже, не всі здогадались про те, що він все ж торкався м'яча. Лєнік. Буде вже далі на керду, Павло розганяється, притримує м'яч, шукає розпасу. Лєні, Романа Кузьменко, багато боротьби і зрештою контроль за Слобідкою. Герасимчук не поспішає, якось дуже купно розташовані гравці в червоних футболках. Занадто, я б навіть сказав, купно. Менше 5 хвилин залишається до фінального свистка, 4-3. Це мінімальна перевага. Тримає всіх на прузі. Принаймні поки що. Тут зрештою за сукупністю в цьому епізоді арбітр зупиняє гру. Кирда. Пробує сам якось просочитись. Продовжив далі. Веніка. Там але пробиває вище воріт. Баченко. Залишився м'яч. Грушко. Контроль втрачено. Капкан пробує перейти в наступ. Ну, чим далі, тим більшою буде напруга однозначно. І капкан вже так явно рветься вперед. Цікаво, чи зможуть. Чи спробують, верніше, навіть так, я би сказав, підловити на цьому Слобідка своїх опонентів. Здається, і вони і самі втягнулися у цей такий більш динамічний зі стрімкими переміщеннями футбол.
Рибальченко витримує м'яч через центр. Знову Таланов, ну якийсь удар. Геть без зуби вийшов цього разу на Андрія. Богдан подалі вперед. Ну, удару ми так і не побачили. Рибальченко перший на підборі, притримує. Далі на Герасимчука. І зрештою м'яч іде за межі. Боже. Терех. Подалі вперед. Богдан. Змусив трошки поадреналінити партнерів, мабуть. І ні. Включає до цього розіграшу корду. Близько, але скористатись нею Слобідка так і не змогла. Слав Рибальченко. Далі на Анастасії. Терех. Ми бачимо, що підключення п'ятого. Правда, не тривало. Тут Іланов готовий підключитися, а чому ж Андрій сам не бив задка? Розраховував, що Дяченко там все-таки включиться. Лук, якийсь відвертий такий сумбур. Запит подалі вперед, але зачепитись нікому там не вдається. М'яч, правда, лишається у капка. Лук, наче хтось знайшов непоганий варіант, але Грушко все чудово прочитав. Зараз Віталій розганяється, зберіть контроль м'яча, прострілює. Такий напівудар, напівпростріл у нього вийшов, але не результативний. Ну, 4-3, доволі близько, і хто б міг подумати, що стільки проблем у Слобідки виникне у грі проти Капкан. Грушко продовжує далі, Таланов притримав м'яч назад, не бачив, коли Руслав шукає десь продовження, непоганий пас, є удар і це гол. Такий фінальний акорд все-таки зробили гравці Слобідки, але коли дивишся на обличчя Віталія, враження таке, що гол цей був трошки вимочений. Ну, тут без проблем. Ну і на цьому закінчується цей матч. 6-3.